Сьогодні у програмі палестинці та ізраїльтяни домовились відновити мирні переговори, результатом яких має стати створення палестинської держави. Афганські жінки побоюються за своє майбутнє після виведення з країни американських військ. Вибори в Зімбабве. Чи втримається при владі останній африканський диктатор Роберт Мугабе? Вітаю вас у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час Тайм». На початку короткий огляд головних подій у світі за сьогодні. Євросоюзу, які перебувають у Єгипті, зустрілися напередодні зі скинутим президентом Мохамедом Мурсі. За словами Кетрін Ештон, Мурсі почувається добре і має доступ до інформації про події в країні. При цьому Ештон заявила, що не знає, де саме утримують Мурсі. Європейських дипломатів везли туди у закритому транспорті. Місія Євросоюзу перебуває у Єгипті, щоб виступити посередником між перехідною владою та прихильниками Мурсі із метою уникнення кровопролиття. Охоронці пакистанської в'язниці, звідки вчора втекло понад 250 злочинців, заявляють, що напад на в'язницю здійснили щонайменше 150 озброєних бойовиків Талібану. Їх сили значно переважали сили охорони. Бойовики пробили стіни серією вибухів, проникли на територію комплексу і за допомогою гучномовців викрикували імена людей, яких вони хотіли звільнити. Серед втікачів понад 30 особливо небезпечних терористів, заявила влада Пакистану. Пакистанські законодавці у вівторок обрали нового президента країни. Як і очікувалося, ним став відомий бізнесмен, власник текстильних підприємств Мамнун Хусейн. Президент у Пакистані має переважно церемоніальні функції, в той час як влада сконцентрована в руках прем'єр-міністра. Нафтова пляма, що утворилася у результаті прориву трубопроводу в Тайландській затоці, досягла популярних туристичних пляжів Таїланду. Аварія сталася у суботу під час перекачування нафти з танкера на нафтопереробний завод, у результаті чого у море витекло понад 50 тисяч літрів нафти. Швейцарський екстремал Ів Росі, відомий у світі за прізвиськом «Людина-літак», вперше прибув у США, щоб показати свої трюки американській публіці. Росі візьме участь в авіашоу у штаті Вісконсин. За допомогою свого крилатого костюму Росі може розвивати швидкість у понад 300 кілометрів на годину. Він контролює напрямок руху, зміщуючи масу тіла, подібно до того, як роблять лижники під час спуску з гори. Державний секретар США Джон Керрі заявив у вівторок, що палестинці та ізраїльтяни погодилися протягом наступних двох тижнів розпочати мирні переговори. Американський високопосадовець, який виступає посередником у цьому процесі, сподівається, що переговори триватимуть до початку наступного року, а їх результатом стане створення незалежної палестинської держави. Детальніше про це далі розповість Мирослава Гонгадзе. Після декількох тижнів зусилля американської дипломатії посадити ізраїльтян та палестинців за стіл переговорів таки дали свої плоди. У понеділок увечері державному секретарю США Джону Керрі вдалося зібрати поки за обіднім столом у приміщенні Державного департаменту головного представника для переговорного процесу з ізраїльського боку Ціпі Лівні та представника палестинців Саеба Ерегата. Спільною вечерею сторони розпочали дводенні дискусії щодо переговорного процесу, який припинився майже 3 роки тому. Підписання всеосяжної мирної угоди між палестинцями та Ізраїлем державний секретар США Джон Керрі зробив одним з головних завдань своєї зовнішньої політики. Ні для кого не таємниця, що як перед представниками переговорного процесу, так і перед лідерами країн стоїть складний вибір. Ми прагнемо досягти розумних компромісів зі складних емоційних та символічних проблем. Я думаю, розумний компроміс мусить стати наріжним каменем наших зусиль. Для того, щоб просунутись у процесі мирного врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту, державний секретар США заручився підтримкою одного з відомих дипломатів. Він призначив колишнього посла США в Ізраїлі Марті на Індика спеціальним представником США на переговорах. Прем'єр-міністр Нетаньягу та президент Махмуд Аббас ухвалили складні рішення, необхідні для відновлення переговорів. Тому я глибоко вдячний вам, секретар Керрі, і президенту Обамі за надану мені довіру допомогти вам використати цей прорив і досягти підписання повноцінної ізраїльсько-палестинської мирної угоди. В останні декілька місяців Джон Керрі поклав багато зусиль на так звану човникову дипломатію. Він неодноразово зустрічався з ізраїльськими та палестинськими чиновниками в спробі
посадити їх за стіл переговорів. На цьому етапі сторони погодились вести такі прямі переговори протягом наступних 9 місяців. Міністр юстиції Ізраїлю і головний представник на переговорах з ізраїльського боку Ціпі Лібні каже, що більше не можна затягувати з переговорним процесом. За кілька годин до офіційної зустрічі ізраїльської та палестинської делегації у Вашингтоні вона зустрілась з генеральним секретарем ООН пан Кімуном у Нью-Йорку і спробувала розвіяти скептицизм щодо ефективності мирного процесу. Існує багато цинізму, скепсису і песимізму, але є також надія. Я вірю, що відновленням переговорів ми можемо відродити надію як для ізраїльтян, так і для палестинців. А поки дипломати та державні діячі намагаються відновити надію, у регіоні пересічні жителі не покладають великих сподівань на успіх чергового раунду переговорів. Вже настав час для переговорів. На жаль, я не вірю, що вони будуть мати результат, тому що обидві сторони не готові до цього. Ізраїль не готовий на поступки. Він не віддасть палестинських територій. Палестинці ж не погодяться на менше. Вони, звичайно, повинні говорити, але, на жаль, результату це не дасть. Палестинці також кажуть, що сумніваються у результатах нових переговорів. Зокрема, враховуючи те, що Ізраїль продовжує будівництво нових поселень на палестинських територіях. Це не матиме результату, це буде лише повторення попередніх переговорів. Палестинська сторона вже здалась, коли почала переговори без припинення будівництва. Оглядачі відзначають, що відновлення палестинсько-ізраїльських переговорів є кроком вперед. Водночас вони погоджуються в тому, що перспективи для підписання всеосяжної мирної угоди є примарними. Принаймні доти, поки сторони не погодяться, де повинен проходити кордон між двома державами. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки». Знімальна група «Голосу Америки» щойно повернулася з Афганістану, де триває процес передачі контролю над безпекою від сил НАТО у руки місцевої влади. Однією з найбільших проблем в країні є ситуація з захистом прав жінок. Навіть після повалення режиму Талібану Афганістан залишається традиційним суспільством, де домінують чоловіки і усіляко дискримінуються жінки. Тему продовжить Зорислав Байдюк. Окміна – член провінційної ради. З часів вторгнення радянських військ в Афганістан вона вдягається як чоловік. Так безпечніше, пояснює жінка. Проблема в тому, що ніхто не переймається захистом жінок. Ані польові командири, ані законодавці. Ніхто не приділяє уваги проблемам жінок. Вони дуже погано ставляться до нас. За часів правління Талібану афганські жінки були зобов'язані ховати обличчя під буркою, не мали права на освіту. Після усунення талібів нечисленні жінки у владі ведуть постійну боротьбу за покращення прав та стану жінок в країні, де чоловіки домінують в усіх сферах. Вони кажуть, що уряд не спромігся запровадити у життя закон про припинення насильства над жінками, що, поміж іншого, забороняє примусове та одруження з неповнолітніми. За словами правозахисників, останнім часом збільшилась кількість випадків арештів жінок за так званими моральними законами, як то втеча з дому чи позашлюбні стосунки. Нілаб Мобарас представляє місію ООН в Афганістані. Вона попереджає, що захист прав жінок та запровадження відповідних законів є важливою передумовою для отримання міжнародної допомоги у майбутньому. Якщо закони не будуть запроваджені або змінені, це негативно вплине на допомогу Афганістану. Приблизно 90% афганських жінок не вміють читати. За словами професора права Вадіра Сафі, в афганському суспільстві досі існують упередження, що заважають жінкам реалізувати свій потенціал. Я організовую для наших випускниць можливість їхати навчатися в Індію та Туреччину. Вони приходять до мене зі сльозами, кажуть, що їм забороняють їхати. Батьки не погоджуються. У деяких родинах брат не пускає сестру. І це в містах. Про провінцію взагалі немає що говорити. Жінки говорять, що якщо зможуть вільно залишати свої домівки, навчатися та працювати, вони будуть здатні покращити власні права. Але все це залежить від ситуації з безпекою в країні після виводу американських військ та від ролі, яку гратиме Талібан у майбутньому країни. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».
Ви дивитесь час та ми продовжуємо випуск. Населення Зімбабве готується у середу прийти на виборчі дільниці, щоб вирішити долю одного з найкривавіших диктаторів в історії планети – Роберта Мугабе. 89-річний президент, який править країною 33 роки, змагається за владу з прем'єр-міністром Моргодом Цвангіраєм. Мугабе звинувачують у вбивстві понад 20 тисяч цивільних під приводом боротьби з повстанцями, а також у насильному переселенні понад 3 мільйонів людей. Напередодні виборів в країні введено посилені заходи безпеки. Проте західні спостерігачі від виборів відсторонені. Тему продовжить Наталя Леонова. За даними Міжнародної організації з міграції ООН, майже 3 мільйони громадян Зімбабве проживають нині у Південній Африці. Багато з них твердять, що лишили країну, втікаючи від режиму президента Мугабе. Втім, вони готові на коштовну, довгу і навіть ризиковану подорож додому для того, щоб взяти участь у виборах. Тим часом правозахисники звинувачують Мугабе у використанні державних сил безпеки для залякування та нападів на політичну опозицію. Головний опонент діючого президента – прем'єр-міністр країни, голова партії «Рух за демократичні зміни» Морган Цвангірай. Політичні лідери виборювали президентське крісло вже на 3 виборах. У 2008 році знову переміг Мугабе. Цвангірай залишився на посту прем'єра, а згодом під міжнародним політичним тиском сторони підписали договір про розподіл влади. На чолі країни Мугабе вже 33 роки. За цей час визволителя країни від колонізаторів він перетворився на жорсткого диктатора, який тероризує свій власний народ. Колись процвітаючи Зімбабве, сьогодні країна злиднів та безробітних. Рівень безробіття тут становить 95%, що є найгіршим показником у світі. Тим не менш, Мугабе продовжує перемагати на виборах. Спостерігачі кажуть, що цього року перемога на виборах йому майже забезпечена. Разом з тим експерти наполягають на їх проведенні. Країна повинна пройти через цей процес. Незалежно від результатів, це буде початок кінця президентства Мугабе. За новою конституцією президент може бути обраний лише на 2 п'ятирічних терміни. А це означає, що для 90-річного Мугабе почався відлік часу. Навряд чи він зможе відпрацювати 2 чи навіть 1 термін. Сам Мугабе публічно заявляє про намір вийти з коаліції з прем'єром Цвангіраєм та його політичною силою. Ці вибори стануть битвою нашого життя. Цвангірай каже, що не вірить у чесність та прозорість виборів, але говорить, що має надію на краще майбутнє для Зімбабве. Бажання народу Зімбабве щось насправді змінити повинно перемогти наші тимчасові невдачі. Після Парта Анголи Зімбабве має найкращий економічний потенціал в регіоні, каже Карсон. І вже за роки управління коаліційного уряду економіка почала потрохи оживати. Політичні зміни, сподіваються експерти, перетворять нині ізольовану націю у повноцінного гравця на міжнародній арені та дозволять мільйонам зімбабвійців повернутись додому. Наша загальна мета, щоб країна сповна використала свій економічний потенціал, щоб нарешті закінчилися жахіття економічного занепаду та гуманітарної кризи. Щоб це стало можливим, члени опозиції роблять все, щоб участь у виборах взяли ті виборці, що проживають сьогодні за кордоном. Ми даємо поради нашим виборцям, членам опозиції, як поводитися у Зімбабве, щоб не порушувати законів. Їх мета – приїхати та опустити свій бюлетень заради того, щоб у Зімбабве настали демократичні зміни. Виборець Лізве Гвебу голосує з надією на зміни. Це захоплюючий момент. Я їду додому, щоб віддати свій голос. Але в Мугабе є і прихильники за кордоном. Студент університету Йоганнесбурга Ендрю Готора вчиться за президентською стипендією. Звичайно, ми переживаємо. Що, якщо не переможе нинішня політична сила? Яке майбутнє чекає на нас, студентів, які підписали контракт з урядом, яким керує партія Мугабе? Втім, незалежно від особистих інтересів, всі вони хочуть одного – демократії. Навіть якщо для її досягнення доведеться подолати далекий шлях. Наталія Леонова, Голос Америки. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.